Pictures представляет. Воробництво Хэла Уоллеса. Ричард Бартон в роли Беккета. Пітер О'Тул в роли його короля. У фільмі «Беккет». Джон Гілгут в ролі короля Людовика Французького. Джино Черві в ролі кардинала. Пауло Топа в ролі Папи Римського. Дональд Вулфіт в ролі єпископа Фоліонда. Фільм знято за п'єсою Жана Ануя «Беккет». Оператор Джофрі Ансворт. Композитор Лоуренс Розенталь. Художник-постановник Джон Брайан. Автор сценарія Едвард Анхальт. Продюсер Хел Уоллес. Режисер Пітер Гленвіл. В рік 1066 Вільгельм Завойовник та його нормандська армія вторглися в Британію та розгромили саксонців в битві при Гастингсі. Генріх ІІ, його великий онук, продовжує панувати над пригнобленими саксонцями, спираючись на силу мечів своїх баронів та владу свого духовництва, привезеного з Нормандії.
Ну що, Томасе Бекете, ти задоволений? Я стою біля твоєї домовини на колінах, оголений та безпорадний. А ці мерзенні саксонські ченці готуються відшмагати мене батогами. Мене. І це з моєю-то ніжною шкірою. Ти б так ніколи не вчинив зі мною. Тим не менше, я маю витримати це покарання, щоб здобути мир. Який безглуздий кінець нашої з тобою історії. Пам'ятаю нашу останню зустріч на берегах Франції. Забавно, мене постійно переслідував холод. За винятком того часу, коли ми були друзями. Ми тоді на славу проводили час на пирах та з юними красунями. Адже ти кохав Гвендолін, архієпископе. Ти зненавидів мене, коли я відняв її у тебе зі словами «Я тут король». Можливо, це саме те, чого ти мені так і не зміг пробачити. Дивися, он вони чекають, приховуючи зловтішні усмішки. О, Томасе, мені соромно, що я беру участь у цьому дурному маскараді. Гаразд. Я прийшов сюди, щоб укласти мир з обожнюваним героєм саксонських селян. Тому що зараз я потребую їх підтримки. Я назву їх моїми синами. Як ти хотів. Та як вчив мене. Ти навчив мене всьому. Це були щасливі часи, пам'ятаєш? Наші звичайні походеньки у місті та у цих справах тобі не було рівних. Ти чуєш? На горі. У неї хтось є. Іди, перевір. Підводься, до нас прокралися. Хутко, вшиваємося через вікно. Дякую, мила. Нужбо, нужбо. Ходімо. Ходімо. Ходімо сюди. Сюди. Я задушу тебе, брудна шльондро. Де він? Де ця свиня? Як ти смієш? Не смій! Сюди, лови! Ходи, ходи, сюди! Сюди! Захопи мій чобіт! Дай мені поводдя! Візьми краще чобіт! Хуткіше! Три сильніше свиня. Я змерз.
Упізнаю твою руку, Томасе. Дякую. Я гадаю, ти любиш холод. Я надав тобі дворянство, а ти прислужуєш мені як слуга? Я ваш слуга. Як в залі засідань, так і в лазні. Моїм нормандським баронам це не до душі. Вони вважають, що твоє саксонство плямує їх дворянську гідність. Гідність всередині людини, мій принце, а не на рушнику. Знаєш, чого мені вартувало зробити тебе дворянином? Так, пам'ятаю. Ви тицнули в мене пальцями, промовили. Томасе Бекета, відсьогодні ти дворянин. Королева та ваша матінка дуже збентежилися. Вони завжди збентежені. Ні, я про занепокоєння баронів. Вони ненавидять тебе, ти знаєш? Звичайно, ненавидять тих, кому завдають зло. Коли ви, нормани, вторглися в Англію, ви захопили наші землі, палили саксонські домівки, гвалтували наших саксонських сестер. Природньо ви ненавидите саксонців. Не приписуй мені гріхи мого діда. Недарма його прозвали завойовником. Я лише його онук. Я не мав вас на увазі. Невже? Знаєш, коли я наблизив тебе до себе, мене попереджали, що ти встромиш мені в спину ніж. Ви їм не повірили? Ні. Я запевнив їх, що ти людина честі та перебіжчик. Дуже точний опис. Як тобі вдається це поєднувати? Мій лорде. Честь і зраду. Я й не намагаюся. Я люблю гарне життя. А гарно живуть лише нормани. Я люблю життя, а у саксонців є лише право на смерть. Довелося піти на зраду, щоб вижити. А честь? Честь має значення тільки для живих. Мертві не ймуть сорому та не знають честі. Надто зрозуміло для мене, Томасе. Але тим не менше, твої докази суперечливі. Честь – це особистий вибір кожної людини. Це ідея, і кожна людина розуміє її по-своєму. Який тонкий натяк королю не пхати носа не в свої справи. Прийшов час королівської ради, мілорде. Мілорде, повечеряйте зі мною сьогодні? На золотих тацях? Як завжди. Я твій король, а їм лише на сріблі. Ваші витрати більше моїх, тому я з задоволенням сплачу за вечерю. Сьогодні ви виявите мені шану, випробувавши мої виделки. Виделки? Так, з Флоренції. Новий маленький винахід. Це щоб наколювати м'ясо та підносити до рота. Так набрудняться пальці. Що ж, але тоді брудниться виделка. Так, але її можна помити. Так само, як пальці. Не бачу сенсу. Ви праві, жодного сенсу, але просто це дуже вишукано, витончено і дуже непонормандськи. Замов їх мені побільше. Для моїх баронів. У мене достатньо виделок для всіх. Збираєтеся запросити їх на вечерю? Так. Тільки не кажи їм, для чого виделки. Хай вони думають, що це новий вид кинджала. Отже, панове, розпочнемо раду. Панове, я покликав вас, щоб з'ясувати, чому просте питання сплати податків викликало такий негідний духовництва котячий концерт. Мій лорде. Давайте прояснимо, хто править цією країною. Церква? Мій лорде, я хотів запитати. Заждіть, архієпископе. Церква чи я? У нас накопичилося чимало проблем, які потребують розв'язання. Серед іншого, ваше твердження, що судити священнослужителів за цивільні злочини може лише церква. Я попереджаю вас, що в цій країні є тільки один суддя, і це король. Але перш ніж ми пересваримося, трохи гарних новин. Я вирішив відновити посаду канцлера Англії, хранителя королівської печатки, і призначити на неї нашого вірного слугу Томаса Бекета. Так, мій маленький саксонцю. Мій лорде? Як бачу, ти цього не очікував. Мій лорде, це велика честь, якої, боюся, я негідний. У мене немає досвіду в подібних справах, і я легковажний по природі. Дурня, ти знаєш більше всіх нас. Він читає книги, ти знаєш. Це дивовижно. Він п'яний та зі шльондрами прямує через Лондон, проте повсякчас думає.
Чи не так, Томасе? Жоден з вас його не вартий. Навіть ви, архієпископе. Я нічого не роблю без твоєї поради. Про це ніхто не знає і не дізнається. Отже, ось це велика королівська печатка. Не загуби її. Без печатки не буде Англії. І нам доведеться забиратися назад в Нормандію. Дозвольте мені від імені церкви привітати вашого вченого друга. Я звернув увагу на нього ще коли він був архідіяконом. Дякую, архієпископе. Але не сподівайтеся, що Бекет буде грати у ваші ігри. Це моя людина. І я пам'ятаю, ти був архідіяконом, Томасе. Так, мій принце. А тепер до справи. Закон каже, що всі землевласники повинні давати мені воїнів. Або платити щитовий податок сріблом, чи не так? Наскільки я знаю, так, мілорде. Ми плануємо перетнути протоку та атакувати Людовика Французького, щоб повернути загарбані ним у нас нормандські міста. Досі, панове, я не отримав від вас ні срібла, ні солдат. Мілорде, ви не повинні ставити на один щабель звичайного землевласника та церкву Христову. Закон один для всіх. Раніше ви від нас цього не вимагали. Раніше моя скарбниця була повніша. Все, я прийняв рішення. Я пущу по колу тацю, на яку ви кластимете гроші. У мене вже дупа затерпла. Не дивно, зібрання затягується, сір. Не знаю, як ти, Томасе, а я зголоднів. Накажи принести щось попоїсти. Якщо мірянин не спроможний надати королеві солдат, він мусить сплатити щитовий податок. Ніхто не насмілиться це заперечувати. Особливо духовництво. Обов'язок священника – підтримувати короля в своїх молитвах, щоб Господь послав мир на його землю. Але він не може підтримувати військо солдатами або сріблом, оскільки це суперечить самій суті його обов'язків. Тому церква має привілей не платити щитовий податок. Під час завоювання Англії ваші священники воювали та грабували на рівні зі всіма, коли чуяли запах здобичі. Меч в руці, дупа в сідлі. І смерть саксонським покидькам. На все воля Божа. Війна давно скінчилася. Духовництво повернулося до своїх прямих обов'язків. Зараз мирний час. Але ненадовго. Платіть. Я не збираюся сперечатися. Ну ж бо, канцлере, скажи щонебудь, чи тобі від нового титулу мову відняло? Чи можу я привернути увагу шановного архієпископа до невеличкого порівняння? Можеш, тільки наполегливіше. Ти тепер канцлер. Англія – корабель, а король – капітан корабля. Добре сказано, мені подобається. Дозвольте мені нагадати вам, вельмишановний канцлере, що капітан – перший після Бога. Після Бога! Ми не піддаємо сумніву владу Бога, архієпископе. Господь береже корабель та надихає капітана, але він не визначає розмір платні матроса і не дає порад капітану, кому і як платити. У Бога є справи поважливіше. Хоча амбіції молодого деякона завели його далеко від церкви, він не міг забути, що Господь відкриває людині істину тільки через свою церкву в особі нашого святого отця в Римі, його єпископів та духовництва. Чи канцлер гадає інакше? Так, на облавку кожного корабля є священник. Він дає Боже благословіння. Але ні Бог, ні церква не просять його взяти з стерно у керманича. Мій преподобний пане, єпископ Лондонський, який, як я пам'ятаю, є сином моряка, не міг забути про це. Я не дозволю, щоб ваші особисті інсинуації кидали тінь на добропорядність та славу церкви. Прошу, єпископе, годі гучних слів. Мова йде лише про гроші. Мені потрібні гроші. Для війни з Францією. Церква дасть мені ці гроші? Так чи ні? Мій лорде, вам не дають спокою лаври Вільгельма Завойовника. Тому ви вирішили обкласти церкву податком. Хай він спочине з миром. Там, де він зараз, гроші йому ні до чого. А я живий, і мені вони потрібні. Справа не в грошах, ваша величність. Справа в принципі. Мені потрібні солдати, єпископе. Я найняв 3000 швейцарських солдат, які битимуться з армією Людовика. А з ними не розрахуюся принципами. Мілорде, канцлера? Немає сенсу продовжувати цю суперечку. Закон дає нам засоби примусу, якими ми скористаємося. Ви всім зобов'язані вашій святій матері церкві. Ви наважитесь встромити їй кинджал в груди? Мій король і володар, помазаний на трон Божою владою, вручив мені цю печатку з трьома левами. Тому тепер
Англія? Моя мати. Зрадник! Саксонець! Мій преподобний друже, раджу вам ставитися до мого канцлера з повагою. В іншому випадку я гукну варту. А ось і вони. О, ні. Це лише сніданок. Тепер, панове, якщо ви мене пробачите, у цей ранішній час я маю попоїсти. Або в іншому разі я можу заслабнути. А король не може бути слабким. Певен, ви з цим погодитеся. Я з'їм це в моїй каплиці. Одразу після чого зможу помолитися. Ходімо, Томасе, складеш мені компанію. Він зібрався на полювання. Так, але спочатку ми попоїмо, дорогий єпископе. Випередки. Давай. Хей-я! Тримайте. Королівське полювання. А? Ховайся, хочеш. Треба сховатися. Я змок, як хлющ. Ми відірвалися від баронів. Нічого, вони нас знайдуть. Яка холоднеча. О, я змерз, моя мила. Іди, сідай там. Гарна дівчинка, іди, забирайся туди. Я змерз, розведи вогонь. Дрова є в цій хижі? Посеред лісу? Ці люди мають право лише на 2 сухостої на рік. На одну гілку більше і їх повісять. Мій указ? Твій указ. Йди сюди, старий. Нам потрібні дрова. Не бійся. Томасе! Томасе, іди на сюди. Ти подивися. Від неї трохи тхне. Але її можна відмити, як ти гадаєш, якщо її трохи відмити? Вона іще дитя. Цілком дозріла дівиця. Скільки років ти дав би їй? 16? 17? Він може говорити, мій лорде. Скільки тобі років? Ага. Звичайно, він може говорити. Скільки років твоїй дочці, собако? Дивно, яку кількість німих я зустрічаю за межами мого палацу. Я паную над королівством німих. Вони нас бояться. Я теж так думаю. Не стій там. Підкинь дрова у вогонь. Привіт, мила. Подивися на неї. Дивно, як може у такої потвори народитися така красива дочка. Розтлумач, адже ти з їх роду. У 20. Ще до того, як він розгубив всі зуби та його погляд потм'янів, він теж був привабливий. І у нього була одна ніч кохання, одна мить, коли він почував себе королем і не знав страху. Після того його життя повернулося до тих же злиднів та одноманітності. Момент пройшов, він забув про все, але насіння було посіяно.
Вона теж перетвориться на потвору? Звичайно. Якщо її тримати при дворі, як шльондру, вона збереже красу? Цілком можливо. Для неї це буде благодіяння, чи не так? Без сумніву. Ти подивись на нього. Він розуміє кожне слово. Не витріщайся на мене, собако! Краще принеси щонебудь випити! У мене є щось при сідлі. У чому справа, Томасе? Ні в чому. Просто принесу вам випити. Дякую, Томасе. А ось і почт. Хочеш? Що з тобою? Ти поранений? Нічого страшного. Покажи. Ви ж знаєте, що не терпите крові. Мене вкусив кінь. Оце сміх. Мій лорд пошив нас у дурні, бо ми мали кращу думку про його майстерність вершника. Він іде до своєї сідельної сумки, і його кусає кінь, як недотепу конюха. Ти весь тремтиш, маленький саксонцю. Цікаво, але мені байдуже до твого болю. І все це заради випивки для мене. Поранений на службі у короля? Це заслуговує на винагороду. Що б ти хотів? Цю дівчину. Вона мені подобається. Це дуже обтяжливо для тебе. Я зауважив її для себе. Вона мені самому подобається. Як кажуть, дружба дружбою. Гаразд. Вона твоя. Дякую, мій принце. Але коли-небудь ти зробиш рівноцінну послугу навзаєм. З радістю. Рівноцінну. Послуга за послугу. Даєш шляхетне слово? Так. Домовилися, вона твоя. Візьмемо її з собою чи прийшлемо по неї згодом? Ні-ні-ні, про це потурбуються солдати. Помий свою дочку, собако, та повизбируй бліг. Вона йде в палац з його світлістю лордом. Він теж саксонець. Сподіваюся, він їй сподобається. Дай йому грошей, Томасе. Я відчуваю щедрість цього ранку. Не бійтеся за дочку. Ніхто її у вас не забере. Я потурбуюся про це. А сину передайте. Нехай не висовується з лісу, поки не навчиться краще володіти ножем. Ось, тримайте. Перепрошую. Це не для бійки, мій дорогий бароне. А для їжі. Дан вам ром на куйлі айн фрі.
Продовжуй. Красива пісня. Галасливі тварини. Здається, ви надто багато часу проводите з ними. Поруч з тобою я забуваю про них. Я рада бути вашим прихистком. Не дражни мене сьогодні, Гвендолін. Завтра вранці я знову повинен їхати у Францію на війну. Я ваша полонянка, мій лорде. Я повинна приймати будь-яку вашу волю. Сподіваюся. Це воля Божа, якщо він допустив перемогу норманів над моїм народом. Це єдина причина, чому ти тут. Якби війну виграли уельсці, я б одружилася з людиною мого рідного народу в замку мого батька. Але Господь вирішив інакше. Гаразд. Мені шкода залишати тебе. Але король чекає, а заборонами треба пильнувати. Я згодна. Ви мій пан. Є на то воля Божа чи ні? Якби ми перемогли, ви могли б так само легко взяти мене з батьківського замку. Я б пішла з вами. Ви заволоділи моїм серцем раніше, ніж оволоділи тілом. Щось не так? Мене не радує думка про те, що мене хтось кохає. Я казав тобі про це. О, ні. Прошу вас. Сідайте. Зіграйте щось. Щось жалісливе. Це допомагає травленню. Грайте. О, солодкий сум. Сідай, Томасе. Подивися, яким я можу бути чутливим. Подекуди я поводжусь брутально, але всередині я ніжний, мов лебідь. Ти знаєш, Томасе, інколи мені здається, що ти і я єдині цивілізовані люди у всій Англії. Я їм виделкою. Ти розвинув у мені любов до усього витонченого. І зараз, якщо ти мене дійсно любиш, знайди мені гарно виховану красиву дівчину, яка продовжить моє виховання. Послуга за послугу, пам'ятаєш? Я ваш слуга, мій лорде. Все моє ваше. Але ви також виявили мені честь, назвавши мене своїм другом. Так, саме про це я і кажу. Все для друга. Отже, вона тобі не байдужа. Отже, тебе хоч щось хвилює. Чи не так? Ну ж, бо скажи мені. Якщо так, я її не чіпатиму. Я сказав послуга за послугу. І попросив твого слова. Я дав його вам. Гаразд. Отже, ми домовилися. Я можу побути з нею наодинці? Звичайно, звичайно. Зрештою, я ж не дикун. Ви пообіцяли мене йому? Ні. Я пообіцяв виконати будь-яке його прохання. Я ніколи не думав, що цим проханням виявишся ти. Якщо завтра я йому набридну, ви візьмете мене назад? Ні. Я залишу її вам. Ви майже навчилися на ній грати. Невже ти не маєш нічого в світі, що було б тобі насправді дороге? Ні.
Ми обидва належимо до переможеного народу. Але ти забув, що у людини можна відняти все, окрім того, що заховано у неї в душі. Так. Там гідності і належить бути. На жаль, в моїй душі лишилась тільки порожнеча. Я кохала тебе, Томасе Беккете. Мій лорде, увійдіть. Як можна бути таким неуважним, Томасе? Ти забув про мій подарунок. Здається, вона тобі подобалася. Ось я й не казав, щоб її привели. Як бачиш, я справжній друг. І не тримаю на тебе образи. Сподіваюся, ти теж? Добраніч, сір. Мені роздягнутися, мій лорде. Що? Мені роздягнутися? Томасе! Томасе! Вона мертва. Вона вбила себе. Там скрізь кров. Допоможи мені, Томасе. Мені страшно. Я твій король! Прибери її звідси. Варто. Цієї ночі я спатиму тут. Дайте цій дівчині срібняк та відпустіть її. Він не скривдить тебе. Цієї ночі я не хочу залишатися на самоті. Я тут, мій принце. Тепер ти мене зненавидиш. Я не зможу тобі більше вірити. Вам немає чого боятися. Ви довірили мені свою печатку. І поки я її ношу, мій обов'язок – служити королю. Але я ніколи не знатиму, про що ти думаєш? Поспіть. Завтра ми перетнемо протоку. Коли ми зіткнемося з французами на полі бою, ми отримаємо прості відповіді на всі питання. І до тих пір, поки Беккет мусить забувати про власну гідність, він буде служити вам вірою і правдою.
Але що буде, якщо коли-небудь вам доведеться зустрітися з його честю віч навіч? Проте, чи є у Бекета честь? Дуже раннього доброго ранку, панове. Я тільки-но повернувся з міста. Я домовився про його капітуляцію. Тепер можна грабувати? Ні, я розраховую на їх співпрацю та прихильність. Французький архієпископ передасть королю ключі від міста о 8 ранку в соборі. Отже, битви не буде. Тоді навіщо ми тут? Щоб обезпечити майно короля Генріха у Франції, ви маєте відвоювати ще 3 міста. Краще містян перебити, а місто розграбувати. Так, і отримати мертве місто. Ні, я хочу дати королю живе місто та примножити його статки. Тому від сьогоднішнього ранку я найкращий друг містян. А як щодо гордості англійців? Гордість англійців, мій дорогий барон, полягає в досягненні успіху. Оце так ставлення. Канцлер Англії. Хто знає, що це за один? Він саксонець. Відпустіть його. Залиште нас, сержанте. Мій лорде? Залиште нас. Що саксонський чернець робить у Франції? Тебе можуть вбити, ти знаєш? Я готовий до смерті. Скільки тобі років? 18. В 18 років помирати легко. Від твого ножа тхне цибулою, як від будь-якого саксонського ножа. Ти теж був саксонцем. А тепер ти продався норманам. А, зрозуміло. Саксонський ніж для саксонського зрадника. Гадаєш, вбивши мене, ти звільниш свій нарід? Ні, не мій нарід. Себе. Від чого? Моєї ганьби. І вашої. Нормани панують в Англії близько 100 років з часів Гастінгсу. Сором – це доля старих саксонців. Твій дід та батько спорожнили цю чашу до дна. Зараз вона порожня. Ні, ніколи. Як тебе звуть? Як твоє ім'я? Джон. Сержанте! Отже, брате Джоне, я маю намір врятувати тобі життя. Для мене це неважливо, але дуже рідко доля дає тобі можливість зіткнутися обличчям до обличчя з привидами власної юності. Мій лорде? Поверніть цього ченця в Англію, під опіку абата його монастиря. І, будь ласка, без члену ушкодження, але пильнуйте його. Так, мій лорде. Мілорде. Доброго ранку, мілорде.
Французьке вино. Здається, вчора я хопив зайвого. Здається, це їх головний внесок в цивілізацію. Ось ще один. Маю зізнатися, я обожнюю свої французькі володіння. Вони варті повторного завоювання. Як тебе звуть, красуне? Ім'я? Марі. Марі. Дуже по-французьки. Французька розкіш на правду. Розкішна. І наразі безкоштовна. Цього ранку ми оволоділи містом. Так, я чув. Ти відмінно попрацював, Томасе. Чесно кажучи, мені сумно, що все обійшлося без битви. Між тим, у нас є, щоб говорити. Я продивлявся пошту з Англії. Ти любиш працювати, чи не так? Якщо ти взагалі щось любиш. Я люблю робити те, що необхідно, і люблю робити це добре. Настільки ж ефективно ти міг би працювати і проти мене, так? Хочете це перевірити? Більшість людей керуються моральними принципами. Але для тебе це лише питання... Забув слово. Естетики. Так, це слово. Завжди естетики. Так. Гаразд. Отже, подивися на це. Хіба це не естетично так само? Дехто шукає естетику в храмах, але ось витвір мистецтва. Дивись, ну, кругле, як яблучко. Хочеш її? Справи, мій лорде. Гаразд, справи. Сідай. Слухай уважно, Марі. Дещицю найвеличнішого розуму наших днів. Я уважно вивчив та узагальнив інформацію з Лондона і дійшов до невтішних висновків. Влада єпископства росте зі швидкістю поширення чуми і скоро зрівняється з вашою. Годі, Томасе, духовництво завжди плете інтриги, але я можу роздавити їх у будь-який момент. Якщо ви не роздавите їх зараз, за 5 років буде 2 короля Англії, архієпископ Кентерберійський та ви, а за 10 років тільки один. І це буду не я? Боюся, що ні. Сідлай коней, Томасе, сідлай! Ми оголошуємо війну духовництву, смерть архієпископу! Мій лорде, я не можу дихати! Що ти тут робиш? Шпигуєш для священників? З тобою ми закінчили. Вдягайся та геть додому! Мій лорде, я можу прийти ще на одну ніч? Так. Ні. Не знаю. Моя голова зайнята священниками, мене тобою. Чеши звідси! Стривай. Я хочу упевнитися. Навіщо інше, коли все так добре? Так, ти можеш зайти ввечері. Ти чудо. Ти завжди маєш казати їм це, навіть коли платиш. Це теж висока політика. Тільки один? І це буду не я? І це будете не ви. А як Господь поставиться до того, що я почну війну проти його церкви? Зрештою, вони його єпископи. Ми повинні управляти церквою. А з Богом завжди можна дійти до розумного компромісу. Беккете, ти чудовисько. Ви мені листите, мілорде, але прошу, вдягайтеся швидше. Переможцям не годиться запізнюватися. Ти чудовисько! Бачиш? Французи нас обожнюють. Ще пак, їм чимало заплатили. У такому разі могли б вдягнутися попристойніше, а не в лахміття. Багаті їдуються по домівках. Вони прихильники короля Людовика Французького? Ні, просто їх підтримка надто дорого коштує. Звучить реалістично. Так, серед натовпу наші перевдягнені солдати, що створюють враження ентузіазму натовпу. Чому ти мусиш позбавити мене всіх ілюзій? Бо ви не повинні плекати ілюзій, мій принце. Що ви там побачили? Дійсність. Зупиніться тут. На нас чекає єпископ. Яке це має значення, якщо це єпископ міста, що я завоював? Це має значення. Хіба я не найсильніший? Сьогодні так,
Але не можна доводити супротивника до відчаю. Це надає йому сил. Милосердя – краща політика. Це джерело мужності. Гарна окупаційна влада не повинна тиснути. Це може зашкодити. Запам'ятай будинок. Не приймайся. Мій лорде, єпископ. Так, папа. Ні, папа. Вгамуйте своїх людей, капітане. Це Вільям Корбел? Так, сір. Я на силу впізнав тебе без кухля, що затуляє твоє обличчя. Як вони змогли відірвати тебе від нього? У мене для вас термінове донесення з Лондона, мій лорде. Схоже, врешті-решт, Бог на нашому боці, Томасе. Ви про що, мій принце? Він просто покликав архієпископа Кентерберійського в свої чертоги. Бідний старий. Він був першим норманом, що проявив цікавість до мене. Упокій, Господи, його душу. Упокоїть, упокоїть. Йому він більше прислужиться, ніж будь-коли мені. Томасе? У мене в голові сяйнула надзвичайна думка. Неймовірно. У мені раптом прокинувся інтелект. Мабуть, це завдяки тому, що я кохався з француженкою минулої ночі. Я тонкий політик. І дуже глибокий. О, такий глибокий, що аж в голові паморочиться. Ти слухаєш мене, Томасе? Так, слухаю, мій принце. Нам потрібен новий архієпископ Кентерберійський. І я гадаю, у мене є людина, на яку ми можемо розраховувати. Байдуже, хто це. Як тільки йому надягнуть митру архієпископа на голову, він більше не буде на вашому боці. Але якби архієпископом була моя людина, якби Кентербері для короля, її влада не стане у мене на шляху. Мій лорде, ми обидва знаємо ціну вашим єпископам. Інтронізація в Кентербері та отримана влада кожному з них запаморочить голову. Тільки не цій людині. Це хтось, хто не знає, що таке запаморочення. Хтось, хто не боїться Бога. Мені шкода відривати тебе від французьких красунь та інших утіх переможця, але... Ти слухаєш мене, Томасе? Сьогодні ти повертаєшся в Англію. З якою метою, мій принце? Ти доставиш лист, адресований єпископату Англії. Мій королівський указ, що висуває твою кандидатуру, Томаса Бекете, на посаду примаса Англії, архієпископа... Кентерберійського. Заткнися. Томасе, я вбивчо серйозно. Мій лорде, не робіть цього. У тебе дивний спосіб дякувати за гарні новини. Я сподівався, ти зрадієш? Але я... Я навіть не священник. Ти диякон. Тебе можуть рукопокласти в священники, а наступного дня висвятити на архієпископа. Ви припускали, що на це може сказати папа? Я заплачу його ціну. Мій лорде, це лякає мене. Мені здавалося, ти тримаєш Бога за бороду, Томасе. Молю вас, не робіть цього. Ти жодного разу не підвів мене, Томасе. І ти єдиний, кому я можу довіряти. Сьогодні ти повертаєшся в Англію. Бекете?
Дякуємо за те, що повертаєте нам ключі від нашого міста. Жереб кинуто, Томасе. Спробуй виправдати довіру. Якщо я тебе знаю, ти не підведеш. Ось, тримайте. Дякую, мій лорде. Дякую, мій лорде. Ласкаво просимо, це захистить вас від холоду. Він проп'є це в шинку? Ну, щось його таке зігріє. Так, ваше преосвященство? Ні, не ваше преосвященство. Хіротонія призначена тільки на завтра. Даруйте, отче. Вірно, хоч і тимчасово. Ви ж не збираєтеся роздати і ваші зимові плащі? Все, що є. Золотий посуд продано? Так, гроші з продажу в цих гаманцях. Відмінно. Принеси мені решту грошей. Але ваше преосвященство, сір, я маю на увазі, отче. Все, що є. Що ж, ласкаво просимо до Кентербері, мій лорд-єпископ. Щось трапилось? Можу я запитати, що тут відбувається? Іди, продай все, що маєш, та роздай все бідним, і матимеш скарб на небі. Я сумніваюся, що Ісус мав на думці канцлера, що щось стане архієпископом. Можливо, в мені ще лишилася дещиця марнославства. Дійсно, свята людина, я знаю, ніколи б не робила все в один день. Тож назвемо це незграбними жестами духовного неофіта. Мудрий вчинок. Архієпископ, що роздав все своє майно, буде дуже популярним в народі. О, ні, Фоліоте. Я просто насолоджуюся всім цим. Після всього я навіть починаю вірити, що Господь не такий вже похмурий. Даруйте, мабуть, мої методи, обрані через недосвідченість, ніколи не знайдуть вашого схвалення. Я знаю, що ви єдиний, хто проголосував проти мене. Зрештою, я підкорився волі короля. Я не засуджую вас. Як єпископ Лондона і найстарший в єпископстві, ви мали стати архієпископом. Натомість вам доведеться покласти митру на мою голову. У мене немає вибору. Я лише виконую мої обов'язки як єпископа. Я бачу, ви все ще носите печатку королівського канцлера. Так. Я збираюся носити її разом з перснем архієпископа. Вам не здається, що це непослідовно? Ні. Господь теж з легкістю гармонійно поєднував дві сутності – божественну та людську. Ця надмірна покірливість не приховає вашого плазування перед королем. Дякую. Ми обидва знаємо про делікатність мого становища, тож будемо сподіватися, що Господь підкаже який-небудь вихід. А зараз, здається, надмірна покірливість трохи важка для колін. Я сподіваюся, вам буде зручно під нашим дахом, мій лорде-єпископе. Господи, як би я хотів мати щось направду цінне для мене, щоб я міг би віддати тобі. Тож даруй мені, Господи. Це як опинитися на святі. Я ніколи не отримував стільки задоволення за все своє життя. Господи, ти певен, що не глузуєш з мене? Все це здається надто легко.
Обов'язок єпископа – висловлювати судження, тлумачити сенс, освячувати, рукопокладати, приносити жертви, хрестити та відпускати гріхи. Молімося, любі брати, хай милість всемогутнього Бога, що піклується про процвітання Його церкви, пошле цьому обраному єпископу щедрість благодаті Його через Христа Господа нашого. Амінь. Хай будуть руки сії помазані святим миром з Божим благословенням святого таїнства. Подібно до того, як Самуїл помазав та освятив руки Давида, царя та пророка. Наданою мені владою я миропомазую та освячую ці руки. Прийми цей перстень як символ обітниці, яку ти дав. Надягни його з непорушною твердістю в вірі, щоб зберегти та захистити бездоганну честь Божої нареченої, Святої Церкви. Господи, на голову цього єпископа та твого обранця я покладаю шолом оборони і спасіння. Шолом, освяченим елеєм та озброєний рогами обох завітів, він битиметься з ворогами істини. Sit nomen Domini benedictum. Ex omnium genus mei seculum. Adjutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Його просвященство прийме тебе тут.
Не щодня саксонський чернець отримує аудієнцію у архієпископа. Розплющ очі, поцілуєш його кільце, та викажеш своє шанування, або я особисто дам тобі копняка. Ласкаво просимо в Кентербері. Уклонися його преосвященству. Я бачу, наш юний брат нітрохи не змінився. Його настоятель мав з ним клопіт? Він впертий як мул, мілорде. Отже, Ебот прагнув бути поблажливим, але був вмушений вдатися до хліба та води, навіть батога. Нічого не подіяло, окрім гарненького копняка по дупі, даруйте на слові. Ваше преосвященство, стань рівно. Дослухайся до слів твого брата. Як правило, гріх гордині зміцнює спину людини. Дивися мені в обличчя. Дивися мені в обличчя. Отже, що скажеш на своє виправдання? Гаразд. Брати, залиште мене наодинці з цим впертюхом. Ідіть у трапезну, вас нагодують перед дорогою. Сподіваюся, вам сподобається наша кухня. А цей? Залишиться поки у нас. Він навіжений, ваше преосвященство? Я не боюся. Бачу. Архієпископ-саксонець тобі теж не до вподоби, як і Норман. Сподіваюся, ти не змусиш мене шкодувати про те, що я послав за тобою. Навіщо я вам знадобився? Важко сказати. Мабуть, твої запальні юнацькі промови виявилися приємними для моїх вух. Тоді чому? Але прошу, кажи не так багато і не так голосно, брате Джоне. Ви зрадили свій саксонський нарід, а тепер ви зрадили Бога. Бачу, ти вирішив дати мені урок покори. Я ніколи не міг похвалитися цією чеснотою. Увійдіть. Ваше Преосвященство, тільки що з Лондона приїхав єпископ Фоліот. У нього є до вас невідкладна справа. Мій лорде єпископе, в чому справа? Але ваше Преосвященство... Можете говорити. Брат Джон – моя довірена особа. В чому справа? Ваше Преосвященство, у мене до вас важлива справа, яка вимагає вашого невідкладного втручання. Кажіть. Парафіяльний священик в маєтку лорда Гілберта був звинувачений у зґвалтуванні молодої дівчини, схоплений солдатами його милості та відданий під світський суд. Його провина доведена? Це не має значення. Як рукопокладений слуга Божий, він може бути підданий лише церковному суду. Ви повинні наполягати на його негайній передачі під владу церкви. Це справа принципа. Король знає про це. Він знає, але й чути про це не хоче. Лорд Гілберт – його друг. Я теж друг короля Генріха. Як канцлер, ви його друг. Але тепер на моїй голові митра. У вас також перстень з великою печаткою Англії. Я попереджав, що цього робити не можна. На щастя, я вас не послухав. Я звернувся до короля. Я прийшов сюди не для того, щоб просити вас про захист у суді. Я прошу вас відстояти принцип, як можна швидше, ваше преосвященство. Дякую за попередження. Ми цінуємо ваші зусилля в цьому напрямку. Ви, звісно, тримались би саме такого курсу в разі обрання вас архієпископом. Принаймні, ваше преосвященство, я не служу двом панам. Я вільний? Мені можна іти? Ні. Подивися, хто там. Це брат Філіп, ваше преосвященство. Він доставив повідомлення для єпископа Лондонського. Я сказав йому, що єпископ поїхав, але він наполіг, щоб його відвели до вас. Ваше Преосвященство, я б не насмілився турбувати вас, але... Бачу, ви стурбовані, брате Філіпе. В чому справа? Я гадаю, єпископ Лондонський приїздив до вас, щоб вимагати видачі засудженого священника. Так. Цей священник мертвий. Мертвий? Так. Він намагався втекти, але солдати лорда Гілберта впіймали його та вбили
присутності його світлості. Дякую, брате Філіпе. Ви можете повертатися. Залиш мене, брате Джоне. Господа Ісусе, мені важко говорити з тобою. Що я можу сказати? Я той, хто часто відвертався від тебе з байдужістю. Я був байдужий до молитви, негідний твоєї дружби і твоєї любові. Я був людиною без честі і відчуваю себе негідним. Я слабка і дрібна істота, спритна тільки в другорядному та мирському мистецтві забезпечення свого комфорту та втіхи. Я марнував свою любов, віддаючи перевагу служінню земному царю замість служіння тобі. Але тепер вони поставили мене пастирем твоєї отари та оборонцем твоєї церкви. Благаю, Господи, навчи мене, як послужити тобі всім моїм серцем, щоб дізнатися врешті, що таке любов та відданість. Щоб я був гідним очолювати Твоє царство на землі і знайшов своє правдиве покликання, виконуючи Твою божественну волю. Молю, Господи, зроби мене гідним. Бачу, ви люди на крайнощі, брате Джоне. Підведіться. Пробачте мене. Я не знав. Я уявити собі не міг. Я теж. Підведися. Ти відмінно застерігав архієпископа. Як гадаєш, ти зміг би говорити з королем? Так. Добре. Тоді запам'ятай, що я тобі напишу. Генріху. Генріху. Чого вам завгодно, мамо? Чому ти стирчиш перед вікном? Бекет не прийде, ти ж знаєш. Він надто захоплений роздачею грошей злидарям та припасовуванням сандалів волоцюгам. Мені ніколи не був до вподоби його авантюризм, але тепер він корчить себе святого. Як тільки ти зробив його архієпископом, тої ж миті він ізолював себе від твого товариства. Він з Хімі. Це частина ритуалу. У будь-якому разі, мені не конче потрібна його присутність. Він мій друг. Як зворушливо. Однак у нього дивна манера висловлювати свою вдячність. Ваш друг, товариш по чарці, який тягав вас по борделям, це він відвернув вас від виконання подружніх обов'язків. Мадам, що стосується борделів, то це я тягав його. Мої обов'язки стосовно вас викликають огиду. Самі по собі. Я сумлінно зробив вам 4 дітей. І слава Богу, на цьому мої обов'язки стосовно вас виконані. Я молилася, щоб він від вас відчепився. Як тільки ви зрозумієте, що він вас просто використовував, радощі сімейного життя вам знову здаватимуться привабливими.
Радощі сімейного життя, мадам, ніколи мене не приваблювали. І якщо відверто, ви мені набридли. Ви – ваше вічне лихослів'я. Годі вже. А це прокляте гартування. В ім'я Господа, скільки ще часу треба, щоб закінчити цей гобелен? Це надзвичайна посередність. Кожен старається в міру своїх талантів. Це точно. Ну ж, бо, перемога! Перемога! Заткніться, кожен з вас! Ти хто з них? Генріх Третій. Поки ні, сер. Номер два ще при доброму здоров'ї. Гарно ж ви виховуєте ваших дітей, мадам. А себе ви, мабуть, вже уявляєте регеншою? Не дивно, що мене не приваблює ваше ліжко. Мені огидно кохатися з власною вдовою. Хто це? Посланець. З Кентербері. Якщо ви знайдете час відволіктися від знущання над дітьми. Посланець? Твій пан хворий? Ні, ваше величносте. У мене для вас послання від його просвященства. Послання? Ось слова Бекета. Оскільки озброєні люди лорда Гілберта з його волі та в його присутності схопили та вбили священника, я, Бекет, архієпископ Кентерберійський, примас Англії, вимагаю, щоб ви, ваше величносте, відповідно до законів королівства, арештували лорда Гілберта та засудили його за вбивство. Ну, сину мій, як тобі послання, друга? Геть, забирайтеся обидві! Прихопіть своїх королівських нащадків! Ваше величносте, у вас буде відповідь для архієпископа? Ваше Преосвященство. Так. Тут король. Ви впевнені? Він прискакав верхи без почту, але я певен, це він. Мій принце. Чому ти прислав гінця? Кентербері всього у 5 годинах їзди від Лондона. Я скакав у тумані і змерз до кісток. Хочете трохи вина? Ні, краще поясни причину, чому ти прислав гінця. А яку відповідь ви дали йому? Ви випередили його? Упізнаю хитруна Бекета. Що за гру ти затіяв, Томасе? Це не гра, мій принце. Лорд Гілберт вбив священника. Я хочу, щоб винного покарали. Винного в чому? Цей священник зганьбив свою парафію. Це ніколи не було доведено. Гілберт був зобов'язаний передати його церкві для законного дізнання. Якщо він винний, ми б самі призначили йому покарання. Закон – це я! Гілберт звертався до мене. Я дав йому дозвіл на арешт цього священника. Я не можу дозволити, щоб моїх священників хапала та судила світська влада. Я не можу допустити, щоб моїх священників вбивали. Ти? Не можеш дозволити? Ти не допустиш? Ти дійсно уявив себе справжнім архієпископом? Але я і є архієпископ, мій принце. Моєю милістю! Ти божевільний? Ти канцлер Англії. Ти мій. Але я також архієпископ. І з вашої ласки маю серйозніші зобов'язання. А якщо я не звинувачу Гілберта? Я не можу вас присилувати. Але є також страшний суд, непідвладний королю. Ах, це. Лорд Гілберт предстане перед Господом судний день, як і всі ми. Вбивство хтивого священника не такий вже смертний гріх. Лорд Гілберт предстане перед страшним судом вже проклятим, сір. Я маю намір відлучити його від церкви.
Ти з глузду з'їхав. Невже ти не розумієш, що нападаючи на моїх дворян, ти нападаєш на мене, а нападаючи на мене, ти нападаєш на Англію? Англія – це не тільки корона. Зрештою, вам доведеться це зрозуміти, мій принце. Чорт забирай, не смій читати мені мораль! Якось ти сказав мені, що не знаєш, що таке честь. І я сміявся над тобою. Але зараз ти зрадив мене, протиставивши себе моїй владі. Мені не потрібна влада, мій принце. Просто я нарешті зрозумів, чия честь для мене понад усе. Чия честь? Чия честь може бути більше королівської? Честь Господа. Перепрошую. Ти повертаєш мені англійських левів, як маленький хлопчик, якому набридла іграшка. Заради тебе я був готовий оголосити війну будь-кому, повівши за собою всі англійські сили, навіть супереч інтересам Англії, захищаючи тебе, Томасе. Я був готовий віддати за тебе життя, заради твоєї посмішки. Справа у тому, що я любив тебе, а ти мене ні. Ось і вся різниця. Тримайся подалі. І дякую за цей останній подарунок на прощання. Тепер я навчуся бути самотнім. Єпископе. Що трапилося, Філіпе? Ваша величність? Ви один? Без почту? І тим не менше король. Єпископе, мені потрібно висповідатися. У короля є свій сповідник. Це його прерогатива. Не нервуйте, єпископе. Я не прошу відпустити мені гріхи. На моєму сумлінні щось більше, ніж гріх. Я припустився помилки, жахливої помилки. Я наказав вам голосувати за Беккета під час виборів у Кентербері. І я каюся в цьому. Я підкорився королівській волі. Дуже неохоче, я знаю. Мені казали, що через цей компроміс з власним сумлінням ви серйозно занедужали. Господь зцілив мене. Вам пощастило, ви його слуга, і він зглянувся. А на мене... Він наслав ту ж хворобу. Але мені доведеться зціляти себе самому. Я не знав цього. У мене натравлення шлунка через архієпископа. Він стирчить у мене в горлі, як кістка. Я пристрасно бажаю вирвати її звідти. Гадаю, з вами можна домовитися, єпископе. Мені здається, я недооцінював вас. Дружба засліплювала мене. Чи померла дружба короля з Томасом Беккетом, ваша величність? Так, єпископе, від раптового серцевого нападу. Дивний феномен, ваша величність, але доволі розповсюджений. Зараз я ненавиджу Беккета. Я ненавиджу його настільки, наскільки ви заздрите йому. Він як тварина шматує мої нутрощі. Я більше не можу. Я повинен звільнитися від нього. Але я король. І моє становище не дозволяє мені зводити з ним порахунки відкрито. Мені потрібен помічник. Мій єдиний інтерес – благо церкви. Годі, єпископе. Ми одні, і храм порожній. Храм ніколи не буває порожнім. Червоний вогник лампад в каплиці вказує на присутність Божу у скинії. Ви приймаєте мене за одну з ваших овець, святий пастирю?
Я люблю грати в ігри, але тільки з хлопчиками мого віку. А той, для кого палають маленькі червоні вогники лампад, давним-давно все прочитав у наших серцях. І мою ненависть до Бекета, і вашу заздрість до нього. Для нього це не секрет. Дивно. Я завжди сприймав вашу величність як вічного підлітка, якого цікавлять тільки розваги. Кожен може схибити в оцінці інших. Я припустився тієї ж помилки. Отже, якби Бекет скоїв яке-небудь серйозне правопорушення, щось неприпустиме для канцлера, скажімо, розтрату, як би вчинила церква? Якщо його вина буде доведена, я кажу, якщо. Єпископат заявить йому про свою непокору і направить відповідний лист папі. А далі що? Ви. Ви бажаєте йти ще далі? Так, до самого кінця. За його провину, якщо він буде визнаний винним, його передадуть світській владі. А покарання? Воно буде залежати від рішення вашої величності. Томасе. Ви любите його, чи не так? Ви все ще любите його, цього саксонського самозванця, Борова з митрою на голові. Припни язика, Піп. Я прийшов сповідатися тобі в своїй ненависті, а не любові, заради Англії. Ти допоможеш мені позбутися його, але ніколи не смій ображати його в моїй присутності. Йому пред'являть звинувачення, а ти зіграєш свою роль. У відповідності до закону. Я плюнув. Не будь це дім господень. Брати мої, як я вже казав, ваша присутність тут є добровільною. Якщо хтось з вас передумав, він може піти зараз. Дякую вам за небайдужість. Добрий день, мої лорди. Я не очікував побачити вас в Кентербері. Адже ви все ще не згодні з моїм рішенням? Ваше Преосвященство, чи є щось, що змусило б вас відкласти церемонію? О, так. Арешт за наказом короля лорда Гілберта, звинуваченого в блюзнірському вбивстві. Буде арештований не лорд Гілберт. Шериф Лондона очікує в різниці. Він має ордер на арешт та передачу вас Верховному суду, тільки но ви проголосите відлучення. Як цікаво. І в чому мене звинувачують? У привласненні грошей. Король виявив, що зі скарбниці зникла велика сума за час вашого перебування на посту канцлера. І скільки? 40 тисяч фунтів золотом. В скарбниці ніколи не було стільки золота. Я прошу вас, не робіть цього. Ви завдасте удару, який розділить церкву і державу на ціле покоління. Якщо я не завдам удару зараз, то церква, якою ми її знаємо, не вистоїть і одне покоління. Господь не допустить цього. Ні. Але царство Боже треба захищати, як і будь-яке інше царство. Панове, в цьому є вища іронія, що мирський Бекет, вільнодумець і розпусник, знайшов себе, стоячи зараз перед вами. Але це так, супереч його власній волі. Але король... Добре це чи погано, поклав тягар відповідальності за долю церкви на мене. І тепер я повинен нести його. Я засукав рукава та взвалив церкву на спину, і ніщо не змусить мене скинути цей тягар з моїх плечей. А тепер, лорди, якщо ви мене пробачите... Quando sremo est unus, quando iubes est unus.
Лорд Гілберт, барон Англії, милістю його величності короля Генріха II, обмовив пастиря Святої Церкви та піддав його незаконному арешту. Окрім того, в присутності лорда Гілберта його люди впіймали полоненого священника, який намагався втекти, і вбили його. Це був гріх вбивства та святотатства. Лорд Гілберт відмовився принести покаяння в скоєному гріху та продовжує триматися свого вільнодумства. Тому ми відлучаємо його від дорогоцінних тіла та крові Христа і від всієї християнської спільноти. Ми відокремлюємо його з лона Святої Матері Церкви та від всіх її святих таїнств, як на небі, так і на землі. Ми відлучаємо його та проголошуємо анафему. І хай буде він викинутий у пітьму. Ми засуджуємо його до прокляття разом з дияволом, його падшими янголами та іншими грішниками на вічні тортури в пекельному полум'ї. Хай буде так. Як лорд-шериф Лондона, я маю наказ викликати вас, Томасе Бекете, в Королівський суд за звинуваченням, що пред'явлено вам в листі, стріпленому великою королівською печаткою. Я, Роберт де Бомон, герцог Лестерський, верховний суддя королівства, закликаю Томаса Бекета предстати перед судом втретє та востаннє. Томасе Бекете, вийдіть уперед. Він приречений, хіба ні? Так. Нарешті. Припини зловтішатися. Спостерігаючи, як гине ваш ворог? Чому ні? Бекет мій ворог, але в людському вимірі зрадник. Яким він є, та в наготі, в якій мати його породила, він вартий ста таких, як ви, мадам, з вашою короною та коштовностями, та вгустішим дядою імператором на додачу. Я змушений битися з ним та знищити його. Але він принаймні щедро дав мені все та краще, що в мені є. А від вас я не бачив нічого, окрім жалюгідних нападок та нестримної любові до своєї нічим непримітної персони, щоб ви не думали про себе. Тому я забороняю вам посміхатися, доки Бекета знищують. Я віддала вам свою молодість. Я народила вам дітей. Я не люблю своїх дітей. А що стосується вашої молодості, то з 12 років ви були, як висохла квітка, забута між книжними сторінками, з водянистою кров'ю та з позбавленим життя ароматом, тому можете по ній так не побиватися. Ваше тіло, мадам, було подібне до мертвої пустелі, тому я був змушений шукати радощі на стороні. Ви ніколи не були мені дружиною, а Бекет був моїм другом. Повнокровним, щедрим та повним сил. О, мій Томасе. А я? Я тобі теж нічого не дала. Життя. Так. Дякую вам за це. Але з тих пір я бачив вас лише у коридорах по дорозі на бал. Або в короні та горностаєвій мантії за 10 хвилин до офіційної церемонії, коли ви були змушені терпіти мою присутність.
Ні! Ніхто в світі не любив мене за винятком Бекета. Тоді пробач йому все, звільни його. Якщо він любить тебе, поверни йому владу. Зроби хоч щось. Вже роблю. Я вчуся бути самотнім. Даною мені владою, я, Роберт де Бомон, слуга його величності, перед особами присутніх звинувачую Томаса Бекета в злочині. Роберте. Я звинувачую вас, Томасе Бекете. Роберте де Бомоне, вислухай мене заради спасіння своєї душі, яку ти зараз наражаєш на велику небезпеку. Всі присутні тут добре знають, як віддано я служив своєму королю. З його волі мене обрали архієпископом, і тільки з любові до нього я погодився. Я не скоював жодних проступків ні під час мого завідування скарбницею, на посаді канцлера, ні в будь-який інший час. Тому я відмовляюся відповідати на сфабриковане звинувачення. Мене може судити тільки Папа Римський, до чийого захисту, перш за все, я та церква в моїй особі маю намір звернутися. Як очільник англійської церкви і ваш духовний батько, я забороняю вам судити мене. Я наказую тобі та всім присутнім не вимовляти тут більше ані слова, якщо не хочете поставити під загрозу безсмертя своїх душ. Чудово зіграно, Томасе. Гадаєте, ви зможете продовжувати цю гру вічно, дурню? Ми всі дурні, господні, мій лорде. Бекете! Ти брехун! Ти зрадник! Сховай свій меч, Морвіле, поки не втратив свою душу. Смішно. Як смішно. Він розкидав їх, як кошенят. Мене оточують дурні. Бекет – єдина розумна людина в усьому королівстві. І він проти мене. Ваша величність, це було неможливо. Заткнися. Підведись. Ви чули його? Він вирішив звернутися до папи. Якщо папа візьме його під свою опіку, єпископе, то скоро півкоролівства буде відлучено від церкви, включаючи мене самого. Але, ваша величність, я не думаю. Годі думати! Бекет не повинен перетнути протоку. Король Франції Людовик першим допоможе йому дістатися до папи. Архієпископ не повинен залишити межі Англії. Потурбуйтеся про це. Відтепер, єпископе, це тотальна війна.
Мій французький лицар бере вашого англійського єпископа. Влучний хід, ваша величність. Перепрошую, сір. Надто вузько. Чому всі кравці так люблять вузькі пройми? Ваша величність, англійські надзвичайні посланці прагнуть засвідчити вам своє шанування. Вони вже зробили це. Я прийму їх, коли буду готовий. Це моя робота. З належною повагою, сір. Вони просили звернути вашу увагу на те, що вони очікують на це вже 3 дні. Нехай зачекають, це їх робота. Посланцям платять за терплячість, особливо в часи настільки крихкого миру. Але у них є термінове повідомлення від Генріха Англійського, сір. Король Англії та його посли можуть втопитися у тому, що вони досить зухвало називають англійським каналом. Але, ваша величність, коли мова йде про видачу злочинця, короновані особи мусять йти на поступки один одному. Мій дорогоцінний, короновані особи можуть грати в маленькі куртуазні ігри, проте їх країни не можуть бути зв'язані жодними зобов'язаннями. Гаразд, запросіть. Запросіть їх. Ні, ви залиштеся. Хай послів не бентежить присутність кравця. Це буде натяк англійцям на той соціальний статус, який вони займають при нашому дворі. Ваша величність, дозвольте представити вам 2 надзвичайних послів його величності Генріха Англійського, його просвященство єпископ Лондонський та Роберт де Бомон, герцог Лестерський. Ласкаво просимо, мої лорди. Ви тільки-но з Лондона? Як поживає король Генріх? Він був при доброму здоров'ї, коли ми 2 тижні тому розставалися з ним. Вам знадобилося 2 тижні, щоб перетнути протоку? Панове, ми очікуємо на вашу аудієнцію вже 3 дні, ваша величність. Чому мені не доповіли? Жиро! Ваша величність. Бачите, з чим мені доводиться миритися. Але я втішу вас. Дозвольте представити вам деякі французькі наряди, які ви можете замовити у мого кравця. Вони будуть готові всього за 2 тижні. Ми вдячні, ваша величність, але у нас невідкладна справа в Римі. Дуже шкода. Що ще я можу для вас зробити? Я хотів би передати послання від Генріха, короля Англії, його другу Людовіку, королю Франції. Уважно слухаю. Він хоче, щоб ви знали. Перепрошую. Так, ви можете продовжувати. Він хоче, щоб ви знали, що Томас Бекет, архієпископ Кентерберійський, який звинувачується в крадіжці грошей, втік з країни. Тому він закликає вас не надавати цьому злочинцю сприяння, якщо він спробує знайти прихисток у вашому королівстві, не дозволяти вашим васалам надавати підтримку та допомогу йому. Король урочисто обіцяє вам поставитися з такою ж суворістю до ваших ворогів. Генріх, король англійський, герцог нормандський. Панове, ми з цікавістю вислухали прохання вашого короля і намагатимемося не баритися з офіційною відповіддю. Від себе особисто я можу висловити здивування. Нам нічого не відомо про перебування архієпископа Кентерберійського у наших землях. Але, сір, ми маємо звістку, що він у ваших землях. Його прихистили в аббатстві Святого Мартина. Мій лорде єпископе, я контролюю порядок в нашому королівстві. Якби він дійсно знаходився тут, мене б проінформували. Запросіть Томаса Бекета. Підведіться, Томасе Бекете, ви ж примас Англії. Кивка було б достатньо. І якщо вже слідувати правилам етикета, я мав злегка кивнути вам. Ось так. Якби це був офіційний візит, я повинен був би поцілувати вам перстень. Але, здається, це не так. Ні, сір. Я всього лише вигнанець. Вигнанці дуже популярні у Франції. Мені казали, що ви небезпечні. Боюся, що так, сір. Як чудесно. Обговоримо це наодинці.
Ми насолоджуємося небезпекою, Беккете. Це дозволяє почувати себе живим. Ви цінуєте відвертість? Так, сер. Тоді дозвольте мені сказати вам, що якби ви були французьким придворним, я мав би сам кинути вас у в'язницю. Але наразі ми раді надати вам наше королівське покровительство. Покірно, дякую вам, ваша величність, але мушу сказати, що я не купуватиму вашу прихильність ціною зради інтересів моєї країни. Ви до нас несправедливі, це зрозуміло і без слів. Хоча в минулому ви не цуралися мистецтва політичних інтриг. Це правда, сір. Скажу чесно, ви граєте нам на руку у нашій невеличкій шаховій партії. Англія розбилася на два табора – табір Беккета та табір Генріха. Це нас цілком влаштовує. Від вас більше нічого іншого не вимагається, але… Завжди є хоч одне але, як я впевнений, ви знаєте. Я знаю. Мене хвилюють тільки інтереси Франції, Беккете. На жаль, в політиці закони Божі не працюють. Наразі мене це влаштовує, тому я надам прихисток будь-кому, хто переховується від суда Генріха. Його зухвала витівка, коли він заявив права, а потім захопив декілька наших прикордонних міст, має бути вам гарно відома, Томасе, оскільки саме ви допомогли йому в цьому за місяць або близько того. Можливо, мої стосунки з Генріхом вимагатимуть іншої тактики. І я буду змушений просити вас залишити Францію. Гадаю, у мене є розв'язання цієї дилеми. О! Я маю намір дістатися Риму та просити його святійшество розглянути моє питання, якщо ви дасте мені супровід для безпечної подорожі. Звичайно, ви матимете його. Ви ж ідеальний гість. Але ви дозволите мені дати вам одну пораду? Буду вам вдячний. Папа, безумовно, свята людина. Але це стосується багатьох видатних людей. Його оточення складається з людей не завжди гідних. Вони ласі до грошей, і король Генріх може бути готовий їх надати. Будьте напоготові. Неодмінно. Але дозвольте мені показати вам мій пташинний вольєр. Від цього Беккета тхне надмірною щирістю. Така поведінка завжди спантеличує найбільше. Дурниця. Щирість – це різновид політичної стратегії. В крайніх випадках я, як відомо, сам вдаюся до неї. Біда в тому, що якщо твій опонент грає у щирість одночасно з тобою, гра стає жахливо заплутаною. Запевняю вас, ваша святосте, це просте питання. Ні, Замбель, я не згоден. Це неможливо. Якщо ми приймемо гроші від короля Генріха, я не зможу прийняти Беккета. Ваше святійшество, ви можете взяти гроші, а потім прийняти архієпископа. Один нейтралізує іншого. Ви ж знаєте, про що Беккет мене проситиме. Ні, святий отче. Замбелі, не хитруйте зі мною. Ви самі мені про це сказали. Даруйте мені, ваше святійшество, я забув. Точніше, коли ви задали питання, я гадав, що ви забули. Тому я ризикнув і... Замбелі, якщо ви почнете марнувати час своїми викручуваннями, ми просидимо тут усю ніч. Гаразд. Кличте його. Його святійшество прийме вас. Прошу пробачити мою наполегливість, ваше святійшество, але час спливає. Мова йде про самоіснування Святої Церкви в Англії.
Я знаю. Ваша справа гідна. Проте, Бекете, церква повинна прагнути мирного співіснування зі світською владою в рамках одної держави. Я відчайдушно прагнув цього, ваше святішество. Саме так, Бекете. Ви ще новачок в церковному житті. І, можливо, через це надто гарячкували та були нестримні у своїх методах. Ви довели вашу моральну перевагу, але ви також спричинили розкол англійської церкви на дві партії, що дуже сумно. Святий Отче, боюся, ви праві. Це завдає мені нестерпний біль. Якщо я винен, якщо моє судження було хибним, тоді я щиро каюся. На жаль, це не розв'язує проблеми. Святий Отче, позбавте мене сану архієпископа. Хай я буду простим священником. Чудово. Вирішено. Замбелі. Чому ви про це просите? Тоді, ваше святішество, зможете прийняти рішення вільно. Ваше покровительство мені в сані очільника англійської церкви може поставити вас в незручне становище. Я хочу звільнити вас від цього. Ні. Це стало б нашою повною капітуляцією перед державою. Я підтримую ваш статус архієпископа, але ви на якийсь час підтримуватимете його в чернечій схимі. Де ви хотіли б усамітнитися? В аббатстві святого Мартина у Франції. Я лише прошу дозволити моєму помічникові, братові Джону, супроводжувати мене. Звичайно. Мир тобі, Томасе Бекете. Амбіції цієї людини не мають меж. Наскільки довга буде схема? Дуже довга схема. Я б не розраховував на це. Зачекайте, поки він скуштує їжу в монастирі. Ви чимось турбовані, ваше Преосвященство? Щось трапилося? Ні, брате Джоне. Ви нещасливі тут? Ні, боюся, я надто щасливий. Я можу вам допомогти? Ні. Це під силу тільки Господу. Господи, що ж ти насправді хочеш, щоб я зробив? Залишився тут, бідним ченцем, в простоті духа? Це той шлях, що наблизить мене до тебе? Чи це надто легко, можливо, навіть розкішно? Шлях до святості в цьому монастирі надто простий. Я гадаю, це надто мала ціна для спасіння. Вигідна ціна. Але ти волів, щоб я став архієпископом і поставив мене як самотнього пішака сам на сам з королем, як на шахівниці. Я гадав, ти хотів, щоб я захищав твою честь, по можливості мирно, силою слова і шляхом компромісів. А якщо не вийде, то з повною віддачею моїх сил та зростаючою впевненістю в своїй правоті.
Отже, я повинен знову надягти митру та золоті ризи і взяти в руки срібний хрест. Я повинен повернутися та битися тією зброєю, яку ти в своїй милості довірив мені. А на все інше, хай буде воля твоя. Дивіться, Томасе, король чекає на вас. Я радий, що ви не народилися по цей бік протоки, Томасе. Ви б стирчали за нозою вже у моїй дубі. Як ви змусили мене піти на це? Я переконав вас, що якщо ви помирите мене з королем, він залишиться перед вами в неоплатному боргу. Ви праві. За що він вас так ненавидить? Він не подарував мені, що я надав перевагу не йому, а Богові. Їдьте, Томасе. Ви знаєте, дивна річ, але безпека Бекета стала мені надто дорого обходитися. Ти постарів, Томасе. Ви теж, мій принце. Ви змерзли? Промерз до кісток. Холод вбиває мене. А тобі він, звичайно ж, подобається. Ти в своїй стихії, чи не так? У самій чернечій рясі. Колись я вчив вас, що з холодом можна боротися його ж зброєю. Роздягатися щоранку та... Та обливатися холодною водою. Я робив так, коли ти змушував мене. А тепер я не миюся, від мене смердить. Як ваш син? Напевно, він уже повнолітній. Мій син ідіот. Та підступний, як його мати. Томасе, ніколи не одружуйся. Ви вирішили це за мене, коли наділи на мене митру. Не торкайся цієї теми, або ми знову почнемо сваритися. Кажи про щось інше. Гаразд. Ваша величність часто полює останнім часом? Так, щодня. Це більше не розважає мене, Бекете. Мені нудно. Мій принце, я був би радий допомогти. Тоді чого ти чекаєш? Щоб слава Господа та слава короля стали одним цілим. На це піде надто багато часу. Так. Надто багато. Я король, Томасе. І поки ми на цій землі, я маю право на перший хід. Я готовий забути багато, але тільки не те, що я король. Ти сам вчив мене цьому. Ніколи не забувайте цього, мій принце. Ви маєте іншу задачу. Ви маєте вести корабель. А ти? Що маєш робити ти? Опиратися вам зі всіх сил, коли ви суперечимете волі Господа Бога. Чого ти від мене чекаєш? Що я поступлюся? Ні. Я боюся, що ми мусимо робити, як би це не було абсурдно, те, що нам судилося до самого кінця. Стривайно, давай спустимося на землю та будемо користуватися словами, які мають сенс для такого бовдура, як я. В іншому разі, ми ніколи не домовимося і будемо, як дві заморожені статуї, намагатися порозумітися у крижаній вічності. Мій лорде, я роблю все для того, щоб ви зрозуміли. Тоді я ідіот! Ось розмовляй зі мною, як з ідіотом. Ти знімеш анафему з лорда Гілберта? Ні. Тому що це єдина зброя, яку я маю, щоб захищати те, що ввірено моїй опіці. Ти погодишся з 10 пропозиціями, які єпископи прийняли без тебе, зокрема про видачу священників, що шукають захисту церкви, щоб уникнути мого суду? Ні. Моє покликання – захищати моїх овець. А вони – мої вівці.
Але щоб зберегти мир, я погоджуся з 9 іншими пунктами, тому що я знаю, що ви повинні залишатися королем для всіх і в усьому, пам'ятаючи про славу Господню. Гаразд. В ім'я нашої минулої дружби я поступлюся тобі у цьому пункті. Ти можеш повернутися в Аналію. Дякую, мій принце. Я мав намір повернутися в будь-якому разі та здатися вашій владі. В усьому, що стосується земних справ, я повинен коритися вам. Наразі ми скінчили. Мені холодно. Я теж відчуваю холод. Зараз. Ти ніколи не любив мене, чи не так, Томасе? Якщо я тільки здатен на любов, любив. А потім ти полюбив Бога? Ти віслюк! Відповідай на просте питання. Так. Я полюбив славу Господню. Я ніколи не побачусь з тобою. Це надто тяжко. Мій принце. Ні, без співчуття. Це пошло. Це востаннє, я принижуюся перед тобою. Повертайся в Англію. Прощавайте, мій принце. Я відпливаю завтра. Я знаю, що більше ніколи не побачу вас. Як ти смієш казати це, коли я дав моє королівське слово? Вважаєш мене зрадником? Томасе! Сідайте. Ти підійди до мене. Сідай тут. Дивись на мене, сер, а не на мати. Сідай, безмозке вайло! Що все це означає? Генріху, що ти робиш? Я добре знаю, що роблю, мадам. Геть! До того, як ви напхаєте свої черева, ми маємо дещо оголосити. Відновлюючи стародавні звичаї, ми вирішили коронувати нашого наступника ще за нашого життя. Ми робимо це, щоб захистити королівство від майбутніх чвар між претендентами на трон. Генріху, це... Заткніться. Підбери слюні, коли я звеличую тебе. За мого наступника... Генріха III. За Генріха III. Коли відбудеться коронація? Як тільки ми повернемося в Англію. Де? Я можу поцікавитись. Ви можете поцікавитися у Йорку. Не в Кентербері. Моя добра матуся, панове, натякає з притаманною її тактовністю, що я намагаюся вбити одразу двох зайців. Саме так. Ми продемонструємо нещодавно повернутому архієпископу, що чудово можемо обходитись без нього. Коронування англійських королів є привілеєм Кентербері, що найревнісніше охороняється. Я дорого заплатив, щоб побачити обличчя Беккета, коли він дізнається, що втратив його, а Йорк здобув. О, проживемо і без нього. Забирайся звідси, ти кретин малолітній, тебе ще не коронували. Що за погляд?
Синівська відданість – чудова річ. Хочеш стати справжнім королем, чи не так, порося? З номером 3 після твого імені. Та статусем – гарним і гожим в могилі. Але тобі доведеться трохи зачекати. Таточко поки здоровий. Таточко ще повен сил. Сину мій, ти знаєш, я завжди була проти будь-якого примирення з цим зрадником Бекетом. Ти знаєш, я розумію твою ненависть до нього, але не дозволяй їй штовхнути тебе на вчинок, про який ти можеш гірко пошкодувати. Твій син нерозумний. Амбіційні люди будуть використовувати його проти тебе задовго до кінця твого правління. Я поки при силі і здоров'ї, мадам. І повністю контролюю ситуацію. Генріху, заради всіх нас. Думай про Англію, а не про свою розбиту любов до цієї людини. Любов? Любов? Хвилину тому ви казали про ненависть. І взагалі, хто вам дав право, мадам, втручатися в мою любов чи ненависть? Твоя одержимість цією людиною нездорова та протиприродня. І все тому, що він кинув тебе. О, Господи. Якби Томас Бекет був зрадливою жінкою, ти поводився б так само. Милий Ісусе, ну ж, бо вирвити його зі свого серця. О, якби я була чоловіком. Дякувати Богу, мадам, він дав вам перса. З яких, правда, мені не було жодної користі. Адже вигодувала мене селянка. Мабуть, тому мені так важко розгледіти короля під цією короною. У вас теж знайшлося, що додати, моя леді? Ну ж, бо викладайте. Викладайте. Висловіть раз і назавжди всі свої скарги. Вилийте всю накопичену вами отруту. Мені шкода вас. Я терпіла ваших коханок, сір. Але ви очікуєте, що я терпітиму все? Бекет. Завжди Бекет. Я жінка. Я ваша дружина. Я королева. Я скаржитимуся батькові, я скаржитимуся моєму дяді-імператору, я скаржитимуся усім королям Європи, я скаржитимусь Богові. На вашому місці, мадам, я б почав з Бога. Ідіть до себе в каплицю і перевірте, чи він удома. Забирайтеся звідси, ви остогидли мені. Мене нудить від одного вашого вигляду, до біса все моє сімейство, якщо він прийме вас. А щодо тебе, юний Генріху III, тримай королівського копняка під твою королівську дупу. Ось. Так то краще. Вип'ємо, панове. Нап'ємося донестями, поки не попадаємо під стіл у власному блюватинні. Мої віддані пси. Мені тепло поруч із вами, як з худобою в хліві. Добрий піт. Зручне небуття. Чим менше розуму, тим легше жити. Я був такий же, як ви, поки не зустрів Бекета. Гарно відлагоджений механізм для блювання, блуду та бійок. Що ти вклав у мене, Томасе, що механізм зламався? Скажи, ти коли-небудь думаєш? Ніколи, сір. Дворянин має важливіші справи. Гаразд, допивайте. Є новини з Англії? Бекет вже приплив? Він приплив, сір. Його хто-небудь зустрів? Лорд Гілберт, наприклад? О, він був там. Проклятий та відлучений, як і раніше. Але там також були 7 єпископів, що заборонили солдатам проливати кров, оскільки ви своєю владою гарантували безпеку Бекета. Так. Я гарантував йому безпеку. Селяни супроводжували його від села до села. Вони вітали його протягом всієї дороги до Кентербері. Жоден дворянин, жоден норман не насмілився там показатися. Тільки саксонці? Так.
Юрби, саксонцю. Бекет залишив Англію як вигнанець та втікач. А коли повернувся, то знайшов любов, яка мала призначатися для короля. Він їв мій хліб. Я вивищив його з багна. Я любив його. Так, я любив його. Я любив його. І досі люблю. Досить. О, Боже, досить. Боже, досить. Припини. Припини. Я нічого не можу. Я немічний, як жінка. Поки він живий, мене трясе. Я весь тремчу. Я король, і я тремчу. Невже ніхто не може звільнити мене від цього настирливого священника? Священника, що глузує з мене. Невже навколо мене одні боягузи, такі ж, як і я? Невже в Англії не залишилося жодного справжнього чоловіка? Це моє серце. Надто швидко. Надто швидко. Надто. Томасе. Поквапся. Це важко, тут стільки зав'язок. Для цього потрібні жіночі руки. Сьогодні мені більше знадобляться чоловічі. Якщо робити, то робити добре. Так. Якщо це варто робити, то варто робити добре. Зав'яжи всі шворки, кожну з них. Сьогодні має виглядати бездоганно. Господь дасть нам час. Ось все готово. Раніше мені доводилося доглядати свиней, а це і наполовину не така тяжка робота. Тобі подобалися твої свині? Так, подобалися. Мій батько теж тримав свиней, коли я був дитиною. А зараз? Гадаєте, це трапиться сьогодні? Можливо, сину мій. Ти боїшся? О, ні. Не в разі, якщо я матиму час битися. Все, що я хочу, це нанести декілька ударів першим, оскільки все життя їх переважно отримував я. Якби вдалося вбити хоч одного Нормана, я б вважав, що справедливість для мене відновлена. Тобі достатньо тільки одного? Так, достатньо. Я не заперечую, що є лише піщинка в механізмі. Тому що я знаю, якщо додавати все більше і більше піщинок в механізм, то колись подрібнення зупиниться, механізм зламається. Настане той день, а що потім? Що ж, ми збудуємо новий, гарно змащений механізм на місці старого. Тільки цього разу вставимо в нього норманів замість нас.
Ось що значить справедливість, чи не так? Тепер подай на мені срібний хрест. Я повинен потримати його. Мій лорде, він важкий. Цим можна сильно вдарити. І вони відчують це на собі. Щасливий маленький саксонець. По-твоєму, це вирішить всі проблеми в нашому темному світі? Ось, господи. Я готовий. Ходімо, перейдемо до вівтаря. Ваше Преосвященство. Ваше Преосвященство. Там біля дверей озброєні люди. Я замкнув двері, але... Час вечірній. Хіба зачиняють двері під час вечірній? Я ніколи не чув про таке. Але Ваше Преосвященство. Відімкніть їх. Божественна служба має відбуватися, як завжди. Juturium meum intende Ось і настав час найвеличнішої дурості. Настав мій час. Ніхто не входить зі зброєю в Дім Божий. Чого ви хочете? Твоєї смерті. Ми продовжимо службу. Саксонець! Собака! Зрадник! Господи, слава Твоя, тяжкий тягар.
Бідний Генріх. Дякую. Дякую. Так, так. Ми про все домовилися. Я пробачаю вам. Свині. Саксонські свині. Відробили свої гроші на славу. Великий натовп назовні. Так, сір. Немає нічого кращого для завоювання прихильності юрби, ніж публічне каяття монарха, який схилив коліна під батогами. Божа слава, панова, дуже гарна річ, особливо, якщо вона схиляє шальки терезів у ваш бік. Томас Бекет, наш друг, завжди казав так. Сьогодні на Королівській Раді ми визначимо, яку кару повинні понести його вбивці. Сір, його вбивці не встановлені. Наше правосуддя відшукає їх, не сумнівайтеся. Настав час, мої дорогі барони, кожному з нас покаятися. Слухайте мене! Мешканці Кентербері та громадяни Англії. Я не тільки ліг під батоги, але також направив петицію папі. І сьогодні я отримав його відповідь. Томас Бекет, бувший архієпископ Кентерберійський та мученик в ім'я Христа та його церкви, відтепер буде вшановуватися та поминатися у нашому королівстві як святий. Слава Божа, достатньо відновлена. Тепер ти задоволений, Томасе.